треба сказати. Як людина він хороший. Він по сусідству живе. О, сиротою ріс, набідувався. І на тому Майдані набідувався. В того світа встав, як то кажуть. Він так добрий, але я знаю, мені здається, що мені такий він спокійний трохи. Не знаю як. Як будуть йому допомагати, не будуть йому вставляти палки в колеса. То він буде робити. Та виборча комісія рішення від 29 жовтня 2015 року визнала Гуча Олександра Юрійовича обраним Дернівським сільським головою. Я, Гуч Олександр Юрійович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконуючи свої посадові обов'язки. Ну, хлопець геройський, на Майдані побував. Думаю, що активний і сподіваюся, що він гарно поведе справу. Ну, благоустрій змінив, щоб комунальне господарство було, щоб воно займалося цим же благоустроєм і іншими питаннями, які турбують громаду. Хотів би ще надати слово попередньому голові Олексію Филипповичу. Ось він за 5 років немало зробив, якби як на мене, це людина поважна і має право. Сільську раду передаю з машиною, так як в 11-му році наша сільська рада зайняла перше місце з грошима, бо я приймав її без нічого, можна сказати. Ну, всім вам зичу здоров'я, успіху, добра і благополуччя, а тебе, синок, вітаю, приступай, давай керуй. Дякую. Знаємо його давно, ось, чому побратим, тому що разом пережили найжахливіші такі події в нашій історії 20-го. Лютого, ось на Майдані. Мега-мега супер-пупер активний, вічливий, чесний. Ну і до того всього навіть ще й розумний. Проблеми з Алашо, проблеми з клубом, типу у нас клубу немає, це руїна сипеться. Проблеми є, наприклад, ставочок, ну ставок, лісу, от, який вже майже висох, то треба і дамбу кріпити, але він і теж якби у власності одного місцевого чоловіка. Я не знаю, наскільки воно там правове, ну який то договір. Якщо він, ну, скажімо, неправильно оформлений, його забрати і повернути власність села, власність громади, зарибнити, і, ну, щоб було для всіх. Вже є створена в селі футбольна команда, от, що теж вже якби тішить. Ще ведеться мова, щоб створити волейбольну команду, от, на район. Це все на районі змагання. От, якби, ну, бажань багато, що робити, аби вистачало фінансів на це, і небайдужих, і активних людей, щоб допомагали цьому.